виставку фаянсових та скляних виробів відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Представили ряд експонатів з фондової збірки музею. Це фаянсові тарілки, пляшки з різнокольорового скла, вишивані рушники та інші вироби. Тарілки фабричного виробництва часів Австро-Угорщини та Чехословаччини. Тобто цим тарілочок уже добряче років. Розпис, якщо то фабрична, мануфактурна процеса виготовлення тарілочок, уже розпис, тут є поєднання і трафарету, і ручного. Але в цілому не дуже гарні. Вони виграють, ви бачите, своїм колоритом, своїм орнаментом на білому тлі. На тарілочках зображені різні композиції на білому тлі – квіти, птахи, фрукти та орнамент. Багато експонатів на сакральну, духовну тематику. Це хрест із ангеликами, це і свічки з палаючими, палаючі свічки на підсвічниках в основному. Обабіч – то є рослинний орнамент, а у рослини – те, що ближче нам. Це є дзвіночки, це є пшеничка, колоски, ви бачите, поєднані, барвінок, ну і, звичайно, любимі пташки. В невеличкому виставковому просторі регулярно презентують експонати з фондової збірки Ужгородського скансену. На сьогодні колекція музею нараховує 19 тисяч експонатів. Це предмети різних типів – текстиль, тканина, кераміка, фаянс, дерево, різьба по дереву і так далі. Фактично робимо таким чином міні-такі експозиції, подібні дані – це вироби із фаянсу, скла, і намагаємося популяризувати, власне, нашу музейну збірку. Зазвичай такі виставки експонуються впродовж місяця і почергово змінюють одна одну. Зазвичай протягом року проводять близько 10 подібних виставок. Відвідати цю виставку та ознайомитись з фаянсовими та скляними експонатами музею можна до середини липня.